Зараз напишу Марії, щоб вона вийшла. О, є, все, я тебе бачу. Так, тепер треба тебе додати. Привіт. О, вийшло. Ура! Привіт! Все, вирішили проблеми. Які не проблеми, просто їх треба їх Привіт, так рішати. добре було тебе Привіт! чути, а як під'єдналась, так щось не дуже. Ну, зараз я подивлюсь, може Та треба щось Ні, понажимати. думаю, Зараз. нормально. А Та так само, ну зараз? нічого. Чутно? Я буду кричати. Зараз. Егей! Ну добре, тоді я сподіваюся, що потім на відео воно збережеться і буде Угу. нормально чутно, якщо додати гучність. То хотіла в першу чергу тобі подякувати взагалі, що ти погодилася, тому що це така нелегка річ, прямі трансляції. От, а ти погодилась поділитися своїми знаннями про волосся, дуже корисні. Да? Люди проходять навчання, щоб чомусь навчитися, а ти зараз поділишся Так, цією інформацією з безкоштовно. українцями. Від... І я тобі хочу подякувати, що запросила мене, тому що я давно планувала зняти це в якихось там історіях, розповісти про догляд за волоссям, але все немає часу. Отут за один прямий ефір зараз все розкажемо. Так. Ну, клас, взагалі, Ну, все дуже перше, зручно. що хочу почати, розповісти, хто я. Мене звати Марія, хто не знає, я сертифікований майстер полірування волосся ножицями. Прошу не плутати з поліруванням машинкою, яка шкодить нашому волоссю. Трошки згодом розповім, чому саме. От, а що таке полірування волосся взагалі? Це такий сучасний метод очищення волосся від пошкоджених кінчиків, тобто від посічених, обламаних та сухих, по всій поверхні, по всій довжині нашого волосся. От. Угу. Тобто вони Так, вони посічені не тільки посічені не тут, тільки да, на знизу, кінчику. вони січуться по всій довжині. І щоб волосся виглядало доглянутим та гарним, і краще на ньому працював домашній догляд, то краще робити полірування волосся, аніж просто зрізати кінчики, залишаючи отут негарну, непривабливу ялинку. Ну так. Воно ще плюс, я так думаю, в тому, що якщо ти відрізаєш повністю волосся, то Так. довжина, да, там коротка волосся. Ти можеш зберегти якийсь об'єм, да, виходить, тому що ти тут підрівняла, і волосся виглядає Так, гарно, не треба це собі плюс робити для тих каре, якщо дівчат, там тут які все бажають відростити довге густе волосся, тому що волосся швидше рости не почне. Середній ріст волосся це десь приблизно 1,5 см за місяць у всіх людей. От, підрізаючи кінчики, швидше воно не росте. Якщо ми регулярно підрізаємо кінчики, наприклад, раз в 3 місяці, то здається, що воно росте швидше, тому що воно не так сильно обламується. Якщо, наприклад, не підрізати кінчики там півроку або рік, у вас просто волосся буде обламуватись саме на кінчиках, там декілька сантиметрів, буде дуже обламуватись, сіктися, і воно буде таке обшарпане і здаватися, нібито воно не росте. От до мене приходять дівчата, клієнтки, і часто з такою проблемою, що кажуть, мабуть, у мене отакий природній ріст волосся, бо далі воно в мене не росте. Рік не стрижуться, нічого не роблять, воно просто обламується постійно. Я так От. Стригти кінчики – це, звичайно, класно, але набагато краще робити саме полірування, тому що волосся оновлюється по всій поверхні, по всій довжині, і це набагато краще. Ну, я бачила в тебе на сторінці, де ти Так. показувала до, після, то воно взагалі таке виглядає шовкове, знаєш, таке гладеньке, пряме, тому кому цікаво, ви можете подивитися, зайти на неї до Марії на сторінці, і там ж все буде видно. Ти ж в Києві, Так, правильно, зараз Київ, знаходишся? І Київська хто область. може прийти? Київська область, Київ. Ну от, так що Так. можуть подивитися до тебе, прийти, записатися. А таке питання ще, якщо щодо з приводу домашнього догляду за волоссям, ти ж це теж навчалась, ти цією інформацією володієш,
От уявімо, що є така, от я Юля, ніколи не мила волосся, і тут треба піти в магазин, купити засоби для волосся. То, на твою думку, які такі базові речі, які мусять бути у кожній дівчині, Вані, от прям база, без цього волосся не може виглядати гарно, а які засоби можна там по якимось окремим Так, я випадкам зрозуміла додавати, твоє питання. докупляти і Дивись, використовувати? основних два засоби це шампунь і кондиціонер або бальзам. Зараз поясню чому. Тому що шампунь зрозуміло для очищення шкіри голови та нашого волосся, щоб воно не було брудне та виглядало гарно. А коли ми миємо голову шампунью, то волосина, вона її оцей шар поверхневий складає, взагалі, зараз спочатку поясню, щоб було зрозуміло. Сама волосина, вона складається з 3 шарів. Перший – це медула, другий – кортекс та третій – кутикула. Медула, вона знаходиться по самому центрі волосини та відповідає за терморегуляцію волосся. Кортекс, це такий волокнистий шар, який займає 90% самої товщини волосини. І коли, наприклад, дівчата фарбують волосся, то саме фарба діє на рівні ось цього кортексу, тому що він там дає пігмент волоссю та його забарвлення. Саме кортекс відповідає за колір нашого волосся, за його колір. А кутикула, вона складається з тисячі чешуєк. Вони виглядають ніби черепиця, накладаються одна на одну. Коли ми миємо... і ще кутикула відповідають саме за гладкість волосини, за її блиск. Якщо оці чешуйки, вони розкриті, приподняті, то волосся буде виглядати тускло і неживо. І коли ми миємо голову шампунью, то саме шампунь, він настільки очищує наше волосся, що він розкриває ось ці чешуйки на кутикулі волосини, і їх дуже важливо закривати, тобто згладжувати, щоб вони одна на одну щільно прилягали і згладилися. Для цього ми використовуємо бальзам або кондиціонер. Тобто для догляду за волоссям ось ці два засоби, просто must have – це шампунь, кондиціонер або бальзам. Тому що якщо не наносити кондиціонер чи бальзам, ваше волосся через те, що чешуйки розкриті, буде дуже сильно сіктися та ламатися. Саме основний захисний шар Так. волосся, який треба закривати. Добре. Додаткові Які це додаткові? термозахист, звичайно. Чому важливо ним користуватись? Тому що наше волосся, воно зберігає в собі вологу. Коли, наприклад, ми помили голову, волога у волосині зберігається протягом 1 години після його миття. Якщо ми виходимо на двір, там, де сонечко, або сушимо волосся феном, або праскою його ось так от вирівнюємо, то ось ця волога, яка в нашій волосині, вона випаровується і волосся дуже сильно пересушується. Сухе волосся потім дуже ламається та січеться. Всі це знають. Тому дуже важливо користуватись термозахистом, тому що якщо ми, наприклад, користуємося прасочкою, нанесли термозахист, так, і під дією праски з волосини випаровується саме оцей термозахист, а не природня волога волосини. Тому це дуже важливо, щоб не пересушувати волосся, користуватися термозахистом. До речі, рекомендую ось цей. Рейвел. Рейвел – це італійський бренд, дуже класний, може ось так буде краще видно. Подивимось тоді на тебе на сторінці. В тебе ж є воно на косметику сторінці? можна замовити в мене на сторінці або на процедурі. А я якось думала, знаєш, що я ж не включалась дуже сильно в цю тему, що захист – це просто, щоб зберегти волосся від високої температури, там плойка, чи якщо ти крутиш волосся, але бачиш, то воно взагалі, навіть якщо я не користуюсь плойкою, все одно краще його нанести, щоб зберегти тому що вологу. ти можеш навіть і якщо феном не користуватися, але ти вийдеш на вулицю і
від сонця просто буде випаровуватися волога і буде волосся ставати сухим. Так, Взимку, до речі, також треба добре. користуватись термозахистом. Не тільки коли сонечко на вулиці світить. Значить, це такий теж, можна сказати, Так, як так. то кажуть, must have, чи як потрібно. А з приводу масла для волосся, наприклад, багато людей я чула, що вони бояться його наносити, тому що ти, якщо наносиш масло, а потім ще праскою випрямовуєш, то там воно палає, горить, палає, чи щось не відбувається. Тобто, як користуватись Дивись, маслом для волосся наприклад, для на тих, хто ніч? користується от прасочками, так, ви помили голову, нанесли термозахист, потім прасочкою вирівняли, а вже після праски ви наносите олійку або кристали, або флюїди. Олійка, вона взагалі дає такий додатковий блиск волоссю і живить наші кінчики. Угу. Добре. Я так взагалі не користуюсь вже плойкою дуже багато років. Я не знаю, коли останній раз користувалася, але просто, може, комусь треба буде, хто користується, така інформація. А такий момент, добре, наприклад, я зайшла в магазин, хочу купити шампуні, а їх там велика безліч різна кількість там і для вирівняна волосся, для кудрявого, для тонкого, для товстого, для блиску, для об'єму. Що обрати? На що Що звертати не увагу обрати? людині? Тому що шампуні з мас-маркету, вони, по-перше, не працюють так, як треба. Це все маркетинговий хід, оце для сухого, як ти кажеш, там волосся, для такого, для сякого. Шампунь потрібно обирати за типом шкіри голови, а не за типом волосся. Так, багато дівчат не Оце теж знають, так. як виявити свій тип шкіри голови. І тому що тут волосся може бути дуже сухе, а ось тут дуже жирне, і багато дівчат просто приходять в мас-маркет і дивляться: о, для сухого волосся, в мене сухе волосся, візьму, а шкіра голови жирна в неї. І вона нічого не працює, нічого не допомагає. Тим паче, що в мас-маркеті шампуні з сульфатами, сульфати дуже пересушують що шкіру голови, що саме волосся. От. І, наприклад, от як я думаю, це ж те, що очищує, да? Наприклад, якщо я хочу щось для блиску, то вже або масла, або, як ти казала, масла, або термозахист. Наша задача ж почистити волосся, тобто це тільки очищення. Має бути взагалі, наприклад, на поличках очищення. І там типи шкіри голови, там 3 типи, да, які Три все, типи 3 види шкіри голови шампуню. це основні, їх насправді більше, є змішані типи. 3 основних це жирний тип, нормальний та сухий. До речі, з приводу типів, ви можете в мене на сторінці в хайлайтсах кружечки такі подивитися, як виявити свій тип шкіри голови. Але не всі дівчата це можуть зробити, тому що, як я казала, тут може бути жирне, тут сухе, не знаєш, що тобі робити, що тобі обрати. То в такому випадку, якщо ви не можете виявити, що вам з цим робити, звернутися, я раджу до трихолога, який допоможе. Трихологи зараз дуже розкручені спеціалісти, в них такі спеціальні прилади, на яких вони дивляться вашу шкіру голови ледь не під мікроскопом, і вони вам скажуть, що вам підходить, що вам не підходить, як чим вам користуватись і скільки разів в тиждень. Ну, класно. Якщо брати там декілька років багато Так, тому, я навіть не знала, що це таке трихолог. зараз індустрія в Україні дуже розкручена, прямо у всіх напрямках, то краще не пробувати там: ой, я візьму сьогодні те, воно мені не підійшло, завтра я витрачу кошти на інше, щось буду пробувати, може мені щось допоможе. Краще один раз витратити кошти на трихолога, це не так дорого коштує його консультація, від 500 гривень консультація може коштувати до 1000 гривень. І він вам вже підкаже, допоможе, що саме вам буде допомагати і діяти. А якщо там поки що без трихолога, то просто, щоб люди не звертали увагу там на блиск, на об'єм, на те, на сє, а звертати на головне якщо ми говоримо очищення. за шампунь, то шампунь очищає саме шкіру голови, і треба дивитися на тип шкіри голови.
Тобто, якщо ми беремо шампуні з того ж самого мас-маркету, наприклад, якщо ви все ж таки ним користуєтеся, то якщо написано для сухого волосся, то ви маєте розуміти, що це не для сухого волосся, а для сухої шкіри голови. Ось так. Ну, щоб ви розуміли трошки. Угу. Угу. Добре, дякую. А от, добре, я купила засоби, самі головні, приходжу додому. Як, на твій погляд, правильно мити волосся? Значить, розказую. Наприклад, шампунь. Перше, з чого почнемо, да? З шампуню. Ось так от всі приходять додому, да? Налили собі шампуньки, ось так ляпнули і починають ось так от терти, да? Розтирати. Ось так робити не можна. Запам'ятайте. Ага. Значить, як правильно розказую? Ви нанесли трохи шампуню на ручку собі, ось так от спінили, розтерли, з'явилася у вас піна, і ви ось такими рухами масажними втираєте в шкіру голови. Саме наносите на шкіру голови Угу. шампунь, потім ще трошки, там туди нанесли, сюди нанесли. Он що наробила собі вже. Да. Вже миє. Значить, Вже голову потрібно мити двічі, 2 рази. Значить, перший раз ви ось так наносите на шкіру голови, змили цю всю справу. Потім ви знову другий раз так само робите, наносите на шкіру голови і вже по довжині промиваєте. Ось, і змиваєте. Якщо ви користуєтеся безсульфатними шампунями, то безсульфатні шампуні діють тільки через 3 хвилини. Тобто ви маєте масажувати собі шкіру голови, мити її 3 хвилини, щоб подіяв безсульфатний шампунь. Багато хто не знає, тому треба навчатися. Я вам даю безкоштовні поради, тому користуйтесь. Це точно. Так, до речі, дякую. з приводу Добре, шампунів. тоді так. У Рейвел є і шампуні, ось я користуюсь ось таким, це для щоденного використання дуже класний. Фірма, правильно розумію? Бо просто так погано Так, щось бачу звідси. це теж Дата сама сама фірма. Зараз, господи, як його показати. Ну, добре, то Так. подивлюся, да, на сторінці. Тобто це, Так, це безсульфатний, ця лінійка, да, вона шампунь? без сульфатів, не шкодить нашому волосю, дуже класні. Супер. Добре. А от після шампуня як наносити Після далі? Що далі, шампуня ми як кондиціонер? наносимо маску. Наприклад, моя сестра, з якою я жила разом дуже багато років, вона не знала, що маску та кондиціонер не потрібно наносити на шкіру голови. Я була просто в шоці, коли дізналася, бо вона тим всім не користується. Я кажу, чому ти не користуєшся бальзамом хоча б? Вона каже, бо в мене потім жирна голова після нього. Я в неї спитала, а як ти користуєшся? Вона каже, ну отак от нанесла на всю голову. Ну, людина не знала. Так що розказую, що маску, бальзам та кондиціонер потрібно наносити тільки на довжину волосся. В жодному разі не на шкіру голови і не поблизу ось тут. Так, від рівня вуха там, Чи це дуже... або ось так от. Ось, маску потрібно витримувати хоча б 15-20 хвилин. Якщо у вас немає, наприклад, такого часу, 15-20 хвилин стояти там в душі і чекати цей час, ви можете нанести маску, вдіти простий салафановий кульочок, пакетик на голову, заколоти його заколками і ходити під пакетом. А потім вже робити свої справи і через деякий час змити. А якщо, наприклад, от на самій баночці з маски написано там тривати 5 хвилин, наприклад, написано, все одно тримати більше треба, ніж написано. 15-20 хвилин хоча б треба маску витримувати. А яка послідовність? От іде шампунь, потім кондиціонер, потім маска? Шампунь, потім маска, тому що маска, вона не закриває ось ці лусочки на кутикулі. Після маски обов'язково треба використовувати кондиціонер або бальзам. Взагалі, якщо починати з самого початку, то треба використовувати ось цей засіб, самий перший, це скраб для шкіри голови.
Ой, я до того Так, рівня ще не спробуй, тобі дійшла. Я ніколи сподобається. не Я як спала. спробувала, я була просто в шоці, тому що такої свіжості на голові я ще ніколи не відчувала. Він реально дуже класно очищує. Навіть можете взяти будь-який скраб для шкіри голови, їх зараз дуже багато на ринку. Просто на пробу можете взяти або Мгм. замовити ось такий у мене професійний. Тому що вони дуже класно діють. Шампунь не очищує на 100% нашу шкіру голови. Для того, щоб її глибоко очистити, для цього потрібно користуватися скрабом хоча б раз на 2 тижні. Тому Мгм. що наші пори на шкірі, вони все одно забиваються, і коли волосся випадає, воно може довгий час не проростати. Щоб пришвидшити проростання нової волосинки, треба користуватися ось такими скрабами, тоді волосся буде швидше проростати, бо пора вона буде дихати і волосся буде легше проростати. Боже, я от думаю, 31 рік і І не ніколи знала. скраб не Так, тобто 31 дивіться, спочатку це скраб, скрабуємо шкіру голови, потім наносимо шампунь, потім маску, а потім уже закриваємо чешуйки кондиціонером або бальзамом. Тобто, якщо маску використовую там, наприклад, раз на тиждень маску, да? Після маски кондиціонер. Якщо я в цей зараз час, коли мою волосся Так, не використовую так, маску, то так, просто шампунь так. і кондиціонер, щоб закрити чешую. А я бачиш, от думала, що маска також закриває. Тобто я обирала, наприклад, ага, сьогодні я буду мити шампунь плюс кондиціонер, а Я наступний раніше раз там теж так шампунь плюс робила. маска. Тобто, Так. отак. Нам про те Капець. Будемо майстри, я пробувати. думаю, що спеціально не розповідали, тому що їм це не вигідно. Вигідно, щоб волосся було завжди пошкоджене, і ми поверталися знов до перукаря, там робили різні. Так. Всього накупляти для як сказати, восстановлення? Для поновлення волосся, да, щоб ходили. Добре, а як сушити волосся правильно? Значить, перше що? Ви помили голову, замотали волосся в рушник, не треба з ним довго ходити. 2 хвилинки, Мгм. максимум 5. Довго тримати рушник не можна, це шкодить нашому волоссю. І не потрібно. Що? Оце теж недавно тільки дізналася. Так, Раніше там можна по так не півгодини можна, ходити і з рушником. лягати спати з мокрим волоссям також не можна. І ось так от рушником його терти також не можна. Після того, як ви зняли рушник, волосся вологе, ви наносите термозахист і не треба його розчісувати. Тобто мокре волосся не розчісується, береться фен, наприклад, ось такими рухами, припіднімаючи корені руками, ви ось так от просушуєте тут згори. Потім, коли воно вже трошки підсушилося, ви берете грабінець і починаєте розчісувати знизу, сушите при цьому феном. Коли вже знизу підсушилося, ви все вище підіймаєтесь, просушуєте. Ну, ось так, знизу до верху піднімаєтесь і все. Таким чином висушуєте волосся. А на щось впливає, якщо я буду переверну вниз головою і буду коріння просушувати вниз головою, а потім повертаюсь в нормальне положення і буду сушити зверху, як ти Ну, буде все показала. стирчати. Якщо ти Тобто, будеш вниз головою сушити, в тебе будуть оці малесенькі волосинки, всі будуть стирчати, і є ймовірність розкриття кутикули, коли ми вниз головою сушимо або миємо волосся навіть. Тому що? тоді увагу спробувати. Тоді треба звернути на це теж увагу, Так. спробувати одразу стоячи сушити, тому що в мене звичка спочатку Мгм. коріння просушую вниз головою, просушила коріння, Я потім раніше встаю теж і так вже робила. просушую отак от. Ще з приводу миття голови, що мити голову саме вниз головою, мити волосся не рекомендовано, тому що так чешуйки відкриваються ще більше, і є ймовірність пошкодження волосся.
І також, що хотіла сказати з приводу того, коли ми наносимо маску, кондиціонер або бальзам, обов'язково для того, щоб чешуйки максимально закрилися, треба прочісувати волосся щіткою. Хоча волосся й буде мокре, але воно буде в засобах, воно буде, щоб воно краще обволакувало кожну волосинку. Ось таку щіточку треба використовувати, вона дуже популярна в світі, всі її знають. Італійський бренд Янеке. Ось так от просто прочісуєте і все, і витримуєте той час нанесення. По мокрому Ця волосся можна щітка її розроблена прочісувати? саме для розчісування вологу мокрого волосся. Вона йому не шкодить. От я хотіла запитати в тебе з приводу гребінців, тому що їх теж є велика кількість, да, продається. І от чи дійсно вони мають ті характеристики, що їм приписують, чи воно дійсно працює? І от ось цей гребінець, що ти показала, Ось це цей правда? я Він рекомендую працює абсолютно всім. Це просто must have для того, щоб відростити гарне, довге, густе волосся, бо цей гребінець, він не видирає волосся. Він дуже легко його розчісує. І в ньому, бачите, такі соти. Коли ми сушимо волосся, бачите, це дірочки. Дірочки. Ось, наприклад, ось так. Ось тут у нас фен, так? Гаряче повітря, воно продувається крізь щітку. Воно видувається і волосся не піддається такому сильному термічному впливу. Тобто вона захищає наше волосся від термічного впливу фену. Бо якщо брати щітку, в якої ось тут, наприклад, ну, якась гладка поверхня закрита, то в нас волосся дуже буде перегріватися. Також не можна користуватися металевими щітками, у яких металеві зубчики, бо вони також дуже сильно нагріваються, і це також буде спалювати наше волосся. Єдине виключення, якщо у вас там якась вечірка чи якесь свято, або ви прийшли в салон краси, і вам там раз в декілька місяців роблять укладку такою металовою щіткою для того, щоб був об'єм і було все гарне, то нічого страшного не відбудеться, тим паче, якщо нанести там термозахист. А якщо, звичайно, користуватися такими щітками кожен день, то буде біда. Ну так, так. Так само і оці прасочки, якщо щодня Так, користуватися, волосся то дуже теж перепалюється. жодний домашній. А зараз, тим паче, зараз дуже багато є цікавих ідей, наприклад, як крутити волосся без плойки. Да? І там і на носки крутити можна, і на легінси, на лосіли, і спеціальні штуки. Тобто це взагалі теж, чому раніше про це не знали, да? Чому Палили не своє знали? волосся тими плойками. Я, наприклад, в школі волосся крутила і на скручені в трубочку газети, і на тканину якусь різала тканину і такі робила. Мотузочки теж скручувала. Так це від тебе пішло, це ти запустила в На жаль, ні. Зараз всі На жаль, не я. Так, а ти покажи зараз, запиши, як на газету закрутити. Це буде таке рілс, знаєш, як трендовий рілс, як на газети, на тріки і все. Ну, то так, треба берегти волосся від термовпливу. І насправді, якщо ти правильно користуєшся домашнім доглядом, то навіть воно саме в тебе буде рівне, гладке, і не треба нічого потім плойкою користуватися чи праскою. Так. Добре, тоді гребінці можна подивитись теж в тебе на сторінці, так? Тоді можна буде подивитись. У тебе є ще, може, якась така інформація, якою б ти хотіла поділитися, але я пропустила і не задала питання, я, може, впустила. В тебе щось є таке ще додати? Не згадаю навіть, начебто, все. Так. Основне пройшли. Ну, я просто дивлюся теж через те, що у нас на іншому профілі ефір, нікого, 2 людини тільки дивляться. Це, мабуть, я і ти. Мені показує. Не бачу. У мене що з телефоном, от бачиш, я єлі-єлі вийшла в ефір. То дивись, зараз тоді після ефіру подивимось, чи воно взагалі збережеться, чи я поділитися
цим відео на своєму основному профілі. Якщо раптом щось зараз буде не то і не збережеться, то, можливо, якось потім, коли у нас буде час, коли мене розблокують, якщо розблокують, я сподіваюся, то можемо тоді повторити, О, але хтось вже на сердечки головному нам профілі. ставить. Тому що, Дякую. значить, ви не самі. Да, дуже дякую. Добре, тоді ще зберемося, якщо щось. Дуже дякую за таку цінну інформацію. Дійсно, я багато чого дізналась того, що не знала. Це треба спробувати. Дуже, дуже дякую. Пока. Всім пока.